Добрий вечір. В ефірі новини на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Сергій Окішев. Зі мною працює Наталя Маленка. І про новини спочатку стисло. У четвер представники профспілкових організацій у столиці скликають всеукраїнське віче. Чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату? Каплицю сім'ї Залівських, що розташована на Староміському цвинтарі Слов'янська, внесуть до Державного реєстру пам'яток України. Ми змогли зробити документи щодо паспортизації трьох наших об'єктів. Це колишній ДК культури імені Леніна, це каплиця Залеських, яка знаходиться на Староміському кладовищі, а також контора Дзевульського Талянги. У Маріупольському парку дикої природи вигодовують двох дитинчат леопарда. М'ясо режемо мелкими кусочками, а якщо у нас м'ясо не встигаємо порізати, буває таке, ми влаштуємо. У четвер представники профспілкових організацій у столиці скликають всеукраїнське віче. На нього запросили і президента Володимира Зеленського. Про це розповів голова Федерації профспілок Луганщини Валерій Черниш. Сьогодні він та голови галузевих профспілок з Луганщини у Києві долучилися до акції проти законопроекту про працю. Більше розкажуть мої колеги. Перша година дня – Майдан Незалежності. Члени профспілок з різних областей вирушають до урядового кварталу. Під стінами парламентського комітету соцполітики мітингарі вимагають не пропустити далі новий законопроект про працю. Один із тих, хто прийшов – Олександр Мишенок. Останні 15 років він працює залізничником. Каже, думка, що його можуть звільнити, навіть якщо він гідно виконує роботу, його лякає. Трудові відносини, які базуються на страхі звільнення. Доведено всією історією. Робота за страх. Це найменш продуктивна робота. Саме робота за совість, коли людина захищена і відчуває, що вона захищена і таким чином винна цьому захисту, вона буде працювати. У законопроєкті йдеться, роботодавець може звільнити працівника за власну ініціативу. Має тільки завчасно попередити. Якщо людина працює менше як півроку – за 15 днів, якщо більше як 6 місяців – за 30 днів. Від півроку до 5 – за 2 місяці. Якщо ж людина працює від 5 до 10 років, попередити про звільнення роботодавець має за 3 місяці. Звільнення без вагомої причини – це порушення прав працівника, вважає голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш. А чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які повинні, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Зараз звільнити працівника, який не справляється з обов'язками, непросто, розповідає гендиректор директорату норм та стандартів гідної праці Юрій Кузовий. Для того, щоб звільнити людину, яка більш-менш виконує свої трудові відносини, я маю вигадати підставу. Вигадати це прямим текстом вам кажу. І роботодавець чекає, коли він там на підпитку десь буде, чи там десь запізниться на 2-3 годинки, фіксує це швиденько. Погоджується з цим і міністр економіки Тимофій Милованов. Каже, роботодавець, якщо захоче, в будь-якому разі знайде причину для звільнення. Це як в житті, як в шлюбі. Не кожен шлюб є щасливим. І захищати шлюб через те, що ми забороняємо розводитися, це не є правильно. Це як в житті. Якщо взяти і заборонити секс, перепрошую за такий приклад, крім шлюбу. Так було в Радянському Союзі. Секса у нас не було. Але секс був в кожному кутку. Схожа схема, коли роботодавець може звільняти підлеглих за власною ініціативою, працює в Данії, розповідають Мінсоцполітики. Мітингарів вона не влаштовує. Організатори кажуть, якщо до них не дослухаються, оголосять загальноукраїнський страйк. Олексій Гомон, Анастасія Лукіна, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Законопроєкт про працю додав у парламент прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки, замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідний же має бути не менше як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться це щонайменше 24 дні. Хочуть дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору, або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці, або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплатні чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо.
У Слов'янську при пожежі загинув чоловік. Сьогодні зранку згоріла квартира на 7-му поверсі 9-поверхівки в мікрорайоні Хімік. Власницю знайшли непритомною, її співмешканця – мертвим. Детальніше у сюжеті. 9 ранку, Слов'янськ. На цих кадрах з мережі Фейсбук горить квартира на 7-му поверсі будинку по провулку Донському, 7. 15 рятувальників на 4 машинах. Пожежу гасили за 30 хвилин. Ліквідували загоряння о 10:30. У 9:49 на телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталося. На місце події виїхали чергові відділення 6-го ДПРЗ. Під час проведення розвідки на гасіння пожежі вогнеборці на вході в приміщення виявили жінку, яка була в непритомному стані, і знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Валентина – власниця квартири, що згоріла. Сожитель був. Может, курив, а там… Віра живе 2 поверхами нижче. Каже, жителів цієї квартири весь будинок запам'ятав. Ну, годів 2 тому назад. Духовку відкрила, ага. А не засвітила. Ага. І оце було заповнене, і квартири наші заповнені були повним газом. Я отравилася, її спасли. Ну, визивали ж оцих з Гаргаза, її відключили газ. Непутьове. Алкашня була. От, скільки з ними роботу не проводили, вчора лично бесідували, що курити не можна. Ага. Видите? Ага. Сережа, зараз будемо воду вибирати на 7-му. Давайте я всіх взиваю. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У Попаснянському районі цьогоріч почнуть будувати телевежу. Про це під час прес-конференції «Розбудова українського телерадіомовлення в Донецькій, Луганській областях та на території Криму» розповіла заступниця голови Нацради з питань телебачення і радіомовлення Уляна Фещук. За її словами, це забезпечить українським ЗМІ додаткову можливість мовити на тимчасово окупованих територіях. У 2020 році заплановано будівництво ще однієї телевізійної вежі у Комишувасі Луганської області висотою 150 метрів і заплановано створення телерадіопередавальної станції у Станиці Луганській на Луганщині. Відповідно, Національна рада завдяки тому, що побудовані були ці щогли, змогла замовити частоти в УДЦР. Каплиці у сім'ї Залійських, що розташована на Староміському цвинтарі Слов'янська, внесуть до Державного реєстру пам'яток України. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні консультативної ради управління туризму і культури Донецької облдержадміністрації. Каплицю побудували наприкінці 19 століття за гроші тамтешнього купця Миколи Залійського. До сьогодні мала статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Куча мусора. Это ж явно оно тут не было. Это все засыпали люди. Это вот так вот они относились к своему прошлому. Представники громадської організації «Сильні громади» вигрібають сміття із склепу під каплицею сім'ї Залійських на Староміському цвинтарі на вулиці Тронова. Першим захороненням тут 180 років. Не прибирали територію зо півстоліття. На це кладбище висипали люди, приходили мусор зі всіх домів. Потом сюда высыпали, видимо, с цехов керамических, целые горы были, форм валялись, плюс еще медицинский мусор и всякий-всякий разный. Тут просто было ужасно. Все было уничтожено. Каплицю побудували наприкінці 19 століття за гроші промисловця Миколи Залійського. У 1999-му внесли до переліку пам'ятників архітектури місцевого значення. Минулоріч зробили паспорт. На 150 тисяч гривень на цю роботу ми змогли зробити документи щодо паспортизації 3 наших об'єктів. Це колишній ДК культури імені Леніна, це каплиця Залеських, яка знаходиться на Староміському кладовищі, а також контора Дзевульського та Лянги. Сьогодні на засіданні консультативної ради управління туризму і культури Донецької облдержадміністрації ухвалили рішення внести каплицю до Державного реєстру пам'яток України. Замовлено паспорти, облікові картки, тобто облікова документація, яка надає змогу подати
до Міністерства культури документи для того, щоб занести ці об'єкти до Державного реєстру пам'яток. Для каплиці повинні розроблятися реставраційні проєкти з відповідними стадіями. Повинно бути проходити погодження в місцевих органах. Вже тільки потім будуть прийняті рішення, щоб її можна, можливо, що-то буде відновлювати. Останнє поховання на Староміському цвинтарі датоване 50-м роком минулого сторіччя. Наразі розроблений детальний план цвинтаря та прилеглої території. В детальному плані території ставиться завдання таким чином, що вся ця територія, вона більша, ніж територія цвинтаря, вона буде перетворена в меморіальний парк. Якщо не знаходиться гроші, можна пам'ятник законсервувати. То, що на сьогоднішній день ми робимо своїми собственними руками, своїми підручними средствами, це закрити окна і закрити двері, і доступ попадання води і снігу, щоб вона перезимувала зиму. Нагадаємо, купець, промисловець Микола Залізький володів Слов'янсько-солеварнями. Саме Залізький власним коштом побудував гілку залізної дороги, яка поєднала станцію Слов'янськ з мінеральними озерами. Нині Слов-курорт. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. У Маріупольському парку дикої природи вигодовують двох дитинчат леопарда. Вони народилися півтора місяці тому. Навесні леопардів переведуть до відкритих вольєрів та покажуть відвідувачам. Детальніше у сюжеті. Ти гальосі у нас. Це півторамісячне кошеня важить майже 2,5 кілограми. Хлопчик народився разом з сестрою у парку дикої природи. Їхні батьки – леопарди Марс та Венера, обом по 4 роки. У нас вийшло так, що цей народився більше, а тут чуть менше. А воно ж як в природі у них виходить, виживає сильніший. До цього народився чуть слабше. Зараз він сидить у нас в окремій кімнаті, от, ми за ним присматриваємо. Один чоловік за ним тільки дивиться, тому що боїмося інфекцію, боїмося всього. Ну, йому вже краще. Ми його не виносимо, не показуємо нікому. Пусть окрепне чуть-чуть. А цей у нас бандюга. Годують маленьких леопардів тричі на день м'ясом та молоком. М'ясо режемо мелкими кусочками, а якщо у нас м'ясо не встигаємо порізати, буває таке, ми фарш даємо. Фарш свіжий, свіно-говяжий. Я прихожу на роботу, я йому даю 200 грам, і десь через часа три даю опять 200 грам. Чотири фарша, да. В 4 часа я вже перед уходом, я вимиваю всі тарілочки, всю посуду кипяточками обдаю, даю йому ще 250 грам, наливаю молочко і все. Молочко у нас своє, свіже, у нас доїться дві коровки, все у нас скармлюється на естественному питанні. Також до парку дикої природи за обміном привезли двох пум та рись. Його назвали Отело. Зараз шукають пару, каже директор Маріупольського зоопарку Савелій Вашура. Привезли аж з Одеси там. Повезли туди тигрята, оттуда привезли вже. Ну, брали цих рись, брали в Києві. Десь, значить, в декабрі місяці ми вилізли. І пума, мальчик і дівчинка. Там же мальчик на вулиці, а дівчинка ще в хаті. Вона менше. Вона в теплі знаходиться. Це ж теплолюбиве. А там будочки, це нормально. За словами Савелія Вашури, у парку дикої природи понад 100 тварин. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. Фотополювання на експонати та лотерея з призами. Так, в історичному музеї долучилися до всесвітньої акції «День селфі у музеї». Хто як впорався з квестами від музейників, докладніше у сюжеті. Пропонуємо не тільки сфотографуватися, а й пройти невелику вікторину в квест у нашому музею і знайти певні речі. Домовились? Так! Так, в історичному музеї Краматорська починається міжнародна акція «День селфі у музеї». Відвідувачі виконують завдання та роблять знімки з експонатами. Із супницею фотографується другокласник Микита. Ми шукали предмети різні. Мені більше сподобалось шукати супницю, тому що там дуже багато цікавого було. Я не знав, що була супниця. Таку акцію у Краматорську проводять втретє. Цього року, окрім фотозон, для відвідувачів підготували завдання. Для дня селфі ми підготували квест, який не пов'язаний з сценарієм. Це картки, ось як ви бачите, з завданнями. Дітям потрібно знайти щось у експозиції і сфотографувати себе з цим предметом, чи просто цей предмет, пред'явити це фото з карткою і отримати можливість потягнути лотерею з призами. Це дуже популярна акція в Європі. Музеях європейських. Для України це совершенно новий вид діяльності музею.
Задача заключается в том, чтобы привлечь посетителей, чтобы музей был широко доступен, чтобы проводить образовательные мероприятия. И вот наши вот квесты, которые вот в данном случае по музею, это информационно, задания інформаційно, вони познавательні, але вони розвлекательні. Відвідати музей та зробити фотографії сьогодні можна безкоштовно. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.